Учасники турніру дружин юних пожежних рятувальників демонструють свої знання з протипожежної безпеки та наголошують, чому так важливо дотримуватися цих правил. Серед учасників дружини юних пожежних рятувальників Денис Пинчук. Я планую стати рятувальником, тому що мені дуже подобається ця справа. Я з дитинства хочу бути військовим в плані рятувальника. Участь у районному етапі турніру беруть команди з Ілінецької, Немирівської, Літинської, Лукимелешківської та Оратівської громад. З усіх громад району налічується у нас 86 командюр, тобто на районний поїхало кращих 5 команд. Аби перемогти, юнаки та дівчата мають успішно пройти 5 конкурсів. Візитівка, огляд театралізованих міні-вистав, пріоритеті безпека, конкурс плакатів та знань з основ безпеки життєдіяльності. Ми налаштовані дуже жваво, артистично, енергійно. Бажаємо тільки перемоги і удачі нам. Перший здобула команда з Ілінців – воїни світла. Надійні, спортивні, розумні і гожі. Ми – воїни світла! Вони представлятимуть Вінницю на обласному етапі турніру. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».